7 жовтня у Смілі скликали засідання виконавчого комітету міської ради. Участь у його роботі цього разу взяли 11 членів та керівники профільних управлінь і структурних підрозділів. Насамперед усі привітали голову ради квартальних комітетів міста Марію Костенко, якій міський голова урочисто вручив відзнаку виконавчого комітету – медаль за особистий внесок у розвиток міста. Я дякую за таку оцінку вас, але, знаєте, є команда, і якщо команда дружна, то це така оцінка. Я дуже вдячна своїм головам квартальних комітетів, тому що це їхня заслуга. Також цього дня Олексій Цепко привітав юристів з їх професійним святом. Після приємних моментів перейшли безпосередньо до роботи. На порядок денний винесли 16 проєктів рішень, що стосувалися чи не усіх сфер життєдіяльності міста. Першим запропонували проголосувати питання, що минулого разу не набрало потрібну кількість голосів, а саме щодо звільнення комунального теплопостачального підприємства від сплати частини чистого прибутку до міського бюджету. Аргументів, аби переконати членів виконкому підтримати це рішення, підготували чимало. Цей 1 710 000, який називається частина чистого прибутку, це абсолютно віртуальні гроші. Їх в природі не існує. На сьогоднішній день підприємство має вже збитки, тому це все ви прекрасно і краще мене знаєте. Є бухгалтерський облік, є там інший облік, паперовий. От на цьому паперовому виникли віртуальні гроші. Якщо зараз підприємство не звільнити від частини чистого прибутку, наступають питання штрафів подальше і так далі. Да, зараз ніхто не стягує, бо коронавірус. Але в подальшому підприємство буде мати величезні проблеми. Нам ще раз не включили. Але я вже отримав сьогодні попередження, щоб я газ відключив, ну я виконуючий обов'язки тимчасово хворіє Смоліков, щоб я в 7 часов сьогоднішнього прекратив отримання газу. І пишуть оці чукчі, Вільям, капсул якийсь, директор управління дивізіону комерції. Оце такі структури вже. Яка підстава? А ми не заплатили оцих по договору реструктуризації 1 034 000. Скажіть, ми ж кошти виділяли. Значить, останній місяць, за вересень місяць, ми не заплатили. Ви знаєте, що підприємство само заплатило реструктуризацію в літній період 4 мільйона. Чи не знаєте? Не знаєте, я вам довожу, самі заплатили. Хоча міський бюджет должен платити, тому що ще 800 заходить. Віктор Антонович, ви ж самі говорили, що міський бюджет, я можу навіть підняти відео, де міський бюджет не буде платити ці кошти. Ще 800, а не по 12, як раніше було. Ну. Знаєте це чи ні? На людей ніхто кошти вложити не буде, міський бюджет буде, який прохлопав ці 83 мільйона. І не Цепко, і не Федоренко, а до нас прохлопали. Ви знаєте, ми прийняли 83 мільйона смілої борги. І не ми це їх накопили. Ну ми за другі викручуємося, щоб людям була не нижча ціна. Чи ви не знаєте цього? Я дуже добре. Ви знаєте, і піаритесь перед виборами, піаритесь у СДТ. Такий тон аж ніяк не переконав членів виконкому. Тож рішення щодо звільнення комунального теплопостачального підприємства від сплати частини чистого прибутку до міського бюджету не затвердили. Наступним каменем спотикання стало питання про схвалення програми фінансової підтримки того ж таки комунального теплопостачального підприємства шляхом надання поворотної фінансової допомоги. І я прошу членів виконкому віднестися до цього питання з відповідальністю. Можна знайти 1000 причин, щоб не дати. Але можна знайти і дві причини, щоб дати цю допомогу. Нельзя так те саме з підприємством. Ви поверніть підприємству 733 тисячі гривень на заробітну плату із 5 мільйонів. Крапка. А чого ви спекулюєте зарплатою? Ви заробляєте гроші, ви зібрали кошти, хто споживає тепло. Де ви діли гроші? Чого ви спекулюєте, що зарплата? На що ви на цьому спекулюєте? То хто тут піар спекулює? Ви зараз на людях. Ви відігруватися на людях. Вибачте, профінькали ці гроші, а тепер хочете з бюджету отримати гроші, спекулюєте на тому, що ви зарплату не виплатили. Ну як це ви не виплатили зарплату? Чому ви її не виплатили? Шановні, це просто програма. Просто програма. Ми її схвалюємо, гроші ми поки не виділяємо. От там вони будуть там фінансово розказувати. Олексій Петрович, ви мене нормально, я думаю, розумієте. Да. Що вони заробили ці кошти, вони отримали ці кошти споживачів, але де вони діли ці кошти? Чого вони не виплачували зарплати? Вони зараз отримають поворотну допомогу, яку не повернуть. Розумієте? І опять іде спекуляція на людях, на зарплаті. Дешевий піар, про який зараз йдеться, а люди, підприємства, без зарплати. І нам за серпень місяць ми повинні зараз проголосувати. Це говорить про що?
Що, до чого ця влада довела Смілу, розумієте? Так ви ж де гроші не подивилися? Власний депутат, влада, ти подивись, сиди. Розмова перейшла на підвищені тони. Проте позиція членів виконкому Смілянської міськради була непохитною. Я ще раз повторюю, що я за законні рішення голосувати не буду. Після того, як кошти комунальному підприємству, директором якого, нагадаємо, є одіозний Павло Смоліков, члени виконкому відмовились виділяти, головуючий на засіданні міський голова інші питання на розгляд виконкому навіть не виніс, оголосивши перерву в його роботі на невизначений термін.